Дивіться. Вже двоє. Вчора було таких чотири. Вони ручні, капець. Ці зворушливі кадри завірусилися у соцмережах Вікторії. Дівчина підгодовує ондатр, які мешкають на дні обмілілого Каховського водосховища. Я прийшла і побачила їх. І вони почали, ще ж кажу, вони повибігали, всі четверо повибігали з нор і почали бігти до мене. Я пішла додому, взяла їди, води і принесла, і вони так якось пішли до мене, і вони зовсім мене не боялися. Там, де колись була вода та вирувало життя, залишились лише сухі очерети. Поміж них гризуни облаштували собі нове житло. Я трошки дійти і от сюди вам можу теж. Вперше Вікторія побачила ондатр декілька місяців тому. Каже, можна без перебільшення сказати, вони сусіди. Щоб ви розуміли, вони практично в нас у городі живуть. Ось цьо, тепличка, парничок, балаган. Це тут уже я живу. І мені тут пройтися ось трошки. Звідки взялися тварини, дівчина й гадки не має, втім, відколи побачила, щодня їх підгодовує. Як в ресторані. Кукуруза, яблука принесла, водичка тільки що перша, що вони люблять. Хліб приношу, морква, буряк, картошка. З їжею для ондатр допомагають і сусіди. І з кожним днем тих, хто хоче долучитися, все більше, говорить Вікторія. Бо відео з кумедними тваринками набирають шалені перегляди в соцмережах. Деякі підписники навіть надсилають гроші на смаколики. Друзі, тільки що моя підписниця Люсія задонатила 200 гривень. І ми купили пів мішка зерна різного. Я все розказувала про город, зняла потім цих же своїх бобриків і пішло ще дужче людей, зацікавилось ними. На роботу ходю. Чоловік каже, і куми в мене теж, ага, відео побачила в тіктокі, утром обхід ранковим і все, значить все хорошо. Декому з пухнастих Вікторія ще й прізвиська дає. Ось, наприклад, це гурман. Їсть, да. Мюслі нравиться йому. Радік не хоче таке їсти, а нутрія воно лупе за дві щоки. Дівчина каже, підтримуватиме хвостатих і надалі, бо розуміє, наскільки їм важко без звичного середовища проживання. В планах волонтерка зробити для своїх підопічних ще й басейн, адже ці тварини ведуть напівводяний спосіб життя і живуть поблизу водойм. У папи є, ми вчора буквально обсуждали, є у нього велика булочка, він сказав мені її дасть, переріжемо напополам і тут виріємо, він тут. Вриємо в землю, привеземо води і будуть вони з водою. Вікторія Вахрушина, Ігор та Марина Кобельнюх. Новини 11 каналу.